Вбивала і добивала. У Рівному жінка жорстоко розправилася з власним чоловіком, а тіло намагалася розчинити у кислоті. Ховалася жінка у Києві. Там її і затримали. Порізала ножем, душила, засипала тіло вапном, а потім залила кислотою. До такої розправи над чоловіком жінка вдалася після чергової сімейної сварки. А вони у родині спалахували часто. Тіло знайшла матір загиблого. Її занепокоїло те, що чоловік довгий час не виходив на зв'язок. Почала телефонувати невістці, але та сказала, де її чоловік, не знає. Мовляв, забрала дитину і поїхала з міста. Більше додзвонитися до неї не вдалося. Стривожена мати зателефонувала до міліції і змогла потрапити до квартири вже разом з правоохоронцями. Від побаченого волосся дибки стало навіть у бувалих криміналістів. Труп потерпілого було знайдено в 200-літровій бочці. Це технічна бочка, яка призначена для зберігання паливно-мастильних матеріалів, а також для будівельних робіт. Підозри одразу впали на дружину загиблого. І коли жінку затримали, з'ясувалися усі подробиці моторошної історії. 33-річна Тетяна розповіла, що між нею і чоловіком спалахнула сварка. Жінка схопила ножа і кілька разів вдарила ним чоловіка. А коли побачила, що той ще дихає, почала душити. Внаслідок дослідження експертного було встановлено, що смерть наступила внаслідок механічної асфіксії. Спочатку вона витягла мертвого чоловіка на балкон і, щоб тіло скоріше розклалося, посипала негашеним вапном. Потім придбала металеву діжку, запхала в неї убитого і, щоб знищити тіло, залила азотною кислотою. Сусіди загиблого й досі не вірять у те, що трапилося. Кажуть, хоч подружжя і сварилося, та чоловік не пиячив, їздив на заробітки і дуже любив дитину. Ну, там сімейне життя в них таке було з жінкою. Дитинка в них, не знаю, до 3 років, напевно, вже є. Останнім часом він був в Італії. Це наприкінці 2014 року він приїхав сюди. Після вбивства жінка ховалася у столиці. Там її і затримали правоохоронці. Наразі вона під вартою. Відкрито кримінальне провадження. Олена Козаченко, ТВА.